Вдале географічне розташування, значний виробничий потенціал, міжнародне визнання, висококваліфіковані фахівці, незадіяні потужності. Ці та інші інвестиційні переваги представили під час міжнародного трейд-клубу, котрий відбувся 23 квітня у Рівному. Так, на інвестиційний форум прибули представники торгово-економічних місій у складі посольств країн світу, дипломати із Аргентини, Азербайджану, Бельгії, В'єтнаму, Естонії, Канади, Китаю, Литви, Німеччини, Польщі та Румунії. Чесно говоря, раніше я много слышав об этой области. Особенно я узнал, что некоторые китайцы вот таков здесь купили гитары, что это место рождения богатства. И поэтому я приехал. Незважаючи на складну ситуацію, в державі на Рівненщині зростають економічні показники. Окрім того, збільшується надходження до бюджету області, розповів перший заступник директора департаменту економічного розвитку і торгівлі обласної держадміністрації Леонід Біляк. Також Рівненщина одна із перших підготувала стратегію економічного розвитку, яка створена за європейськими методиками. На її основі розробляються програми розвитку в перспективі. Усі ці переваги свідчать про те, що на Рівненщині сприятливий клімат для залучення інвестицій та розширення міжнародних ділових відносин. Крім того, делегати міжнародних місій розповіли про вигідні умови вкладення іноземних коштів у сільське господарство та IT-технології. За словами радника голови ОДА Олексія Муляренка, на Рівненщині у рамках трейд-клубу працюють 15 представників посольств. Це саме ті люди, які, по суті, передадуть цю інформацію і в інші посольства, інформацію про Рівненську область. Їх основна мета – сформувати взагалі враження про інвестиційний клімат. Після завершення офіційної частини форуму відбулися двосторонні зустрічі близько сотні підприємців із іноземними дипломатами. Місцеві бізнесмени мали змогу представити свої проекти для можливих капіталовкладень. Наше підприємство має дуже потужний потенціал в металобробці. Ми хочемо запропонувати європейським партнерам, щоб тут виготовляти любі металовироби, які можна зробити з нашої сталі, нашими кваліфікованими працівниками. І таким чином туди поставити не сталь не оброблену, а поставити вже готовий виріб, який має більшу вартість, більшу додаткову вартість. Іноземні дипломати перебуватимуть на Рівненщині упродовж 2 днів, тому матимуть змогу ознайомитися із умовами ведення бізнесу не тільки в Рівному, а й в області. Для цього іноземні посли відвідують інвестиційні проекти регіону. Зоряна Жильчук, Андрій Ниник, у ритмі подій.